Мене звати Денис. Я і моя команда розвиваємо навички з робототехніки серед молоді і дітей в нашій громаді. Ми будуємо наше майбутнє тут, вдома. Мене звати Еріка, я професійно займаюся гировим спортом, хочу стати тренеркою і розвивати талант дітей та молодь в Україні. Мене звати Анастасія. Разом із друзями ми впроваджуємо екоініціативи у нашому місті. Ми залишаємось тут і відновлюємо свою громаду. Я Наталія. І я надихаю молодь на волонтерство. І разом з державою допомагаю молодим людям відновлювати країну. Громада за громадою.